Доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Вася. Скажіть, будь ласка, от нам стало відомо, що ви за контрабанду сигарет, типа, просиділи в Румунії більше. Скільки? Розкажіть про це. 2 роки 4 місяці. А це в якій тюрмі? Спочатку тримали в аресті Сучава, потім після місяця мене перевезли в Ботошан. Це ви скільки коробок несли? 4 ящики. І це кожна коробка це по скільки кілограм? Ну, десь приблизно 20 кілограмів. Так. І це скільки кілометрів треба було пронести? Всього десь кілометр. Кілометр з половиною, десь так приблизно. Це аж на румунську сторону? Так. Да. Ага. І скільки за коробку? За те, що ви несли? Ні, платили за всі 700 гривень. За всі 4 мають? За одну ходку. Там по ходці вважається? Так, да. Ага. А таке питання, розкажіть про, як іменно був цей переход, в якому місці? Переход був у Білій Керниці, який знак, я не пам'ятаю. Прикордонники були присутні? Ні. Ну, з ними домовлялись, щоб вас не ловили, чи ні? Я навіть не можу сказати вам точно, бо я не видів цього. Казали, що договорялися з румунської сторони і з нашої. Ну, з румунської сторони хто зловив? Погранці румунські. Це місні? Так. А, значить, наряд. В коридор не попали, коротше. Ні. І як затримання? Розкажіть про те затримання, як було. Нас було троє, ми тікали, я запортався на релі, там було переорано на румунській стороні. Я майже був метр до нейтральної сторони, вони вже, я впав, вони обступили мене, 4 мента. Вставали ногами по плечах, копали, знущалися. Тримали півгодини на траві, на росі мокрій. І знущалися дуже сильно. Коротше, коли вони затримують, вони таке б'ють, не дивляться. Да. Угу. Надалі вас перекинули, як відвезли поліцію Фронтьєри в Радоуці чи тут по місцевості? В Радоуці відвезли. Відвезли вже ранок, десь година, напевно, 10-11, якщо я не ошибаюсь. Бо приїхала теж із камеру, вони показують куди, що до чого. І вони цілу ніч мене тримали у підвалі, то на лавочці, потім в машині в наручниках. Не дозволяли ні курити, ні в туалет піти. Нічого не дозволяли, ні подзвонити додому. Ага. А далі таке питання, як ж було іменно в румунській тюрмі, як відносяться до затриманих за контрабанду? Дуже условия погані. Відносяться, як себе поставиш, якщо знаєш добре закони, можеш щось доказувати комусь. Так? Скільки вам за це присудили? Мені присудили 2 роки 4 місяці. І ви відсиділи іменно 2 роки 4 місяці? Так, да. Ну, як там є, цікаво, умови в тюрмі? Умови в Ботошанах було 9 кривать, трьох'ярусні, 3 криваті, трьох'ярусні, 9 чоловік у камері, дуже погані, 5 на 4. Дуже тяжко, плошниці, взагалі погано годують, вода, можна сказати, що вода, морква, там пару десь картофель, які навіть не чищені до кінця. Угу. А таке питання, ці люди, які вас замовили, тобто, щоб ви їхній товар перенесли, вони чимось допомагали? Ні. За весь цей час навіть? Нічого не допомогли, так? Помогли 50 євро за весь місяць рік. За 2 роки 4 місяці 50 євро? Да.
Зрозуміло. І це вас передали вже назад на Україну? Ні, я був у Боташанах, потім перевезли в Тульчу, мені поміняли систему, яка найбільше відкрита, що найліпше звільняєшся з неї. Ну, мені там влупили штраф 90 тисяч євро. Сказали, що якщо не заплатиш, ти не звільнишся. І там в Тульчі теж дуже було погано. Там 15 чоловік було, 2 часа на вулицю, що може, ми по закону мали ходити цілий день на вулиці. І надивився, страйк був там у 2016 році, де були маски шоу, залітало і било пацанів, і відвозило на другу тюрму. Це за ті жахливі мови, які в тюрмі? Так, так. Ну і як, скажіть, після того, як ви відсиділи 2 роки в румунській тюрмі, є ще бажання носити? Ні, вже ніякого бажання. А таких, як ви, було ще в Румунії? Так. Да. Іменно за ті, хто носять, а ті, да, хто заказують? Були в аресті, ну, в яких був адвокат, і вони могли щось рішити. Коротше, якщо гроші маєш, то можна відкупитися. Да, да. Ага, зрозуміло таке питання. Дякую. Да. Я ще перебував у тюремному закладі Тульча. Там набагато гірше кормили, давали фасолі наполовину сирі, картошка нечищена, можна сказати. І вода, морква, як вони називають чорба, але ви ж вода і морква. Ніяких приправ, нічого, і погано дуже годують. Коротше, цей заробіток обійшовся вам дуже, кажу, звичайно. Дуже жахливо, дуже погана пам'ятка у мене. Ну а що побудило того, щоб нести? Треба заробити якісь кошти. У мене була свадьба і жінка не працювала. Я сам працював. А як вас знайшли? Ви просто сказали, я хочу носити, чи самі підійшли контрабандисти? Самі підійшли, запитали, хочеш ти? Угу. Хочеш заробити? Так, хочу. Ну а от таке питання. З тих, хто носить, ну як кажуть їх верблюди, хтось хоч заробив щось на життя? В даний час, відколи я попав, ніхто нічого не заробив. А зараз я навіть не можу сказати, бо не знаю, чи займається ще хтось, чи ні. Добре, дякую. Питання насчет того, скільки получалось, треба заплатити за коробку, за коридор? Я не знаю, сказали общу суму, наскільки я чув від других людей. Не знаю, так чи ні. Я чув, що 2400 євро мали заплатити за цей коридор. Це десь по 50 євро за коробку, виходить? Це коробку. Я так зрозумів, що в Румунії чи за увесь коридор. Я навіть не можу сказати. Угу. Ну вас здали, так я зрозумів. Так, да, нас заложили, нас чекали, поки ми всі пройдемо. І... Ага. Це на якому чоловік... знакові? По-моєму, 822, я не можу сказати точно. Угу. Зрозуміло.